Ведуть по житності жінці. Чотирьох під конвоєм з дому. 14 старіші дівчинці. 3 годи хлопчику малому. Разом з ними у підвал холодний гонять тітку, сестру Мінай. А Мінай – это батька їх родний. Батька родний мстився народу. Пише ворог об їм у газетах, об червоній бригаді огонній. По всіх былих сільсоветах клеїть новий суровий загад. За слупом, за стен, а каніцем погрожають Мінаю загадом. І он повинен скориться, з'явиться, здаться у руки фашистським уладам. І висить той загад рукавами на Мінаєвській хаті і клеті. А не з'явиться, розстріляні будуть завтра заложники, діти. У чеканні смиротного часу у підвалі діти Мінає. Зимі тітка їх родна разом. І так само розстріл погрожає. А чому нас вертають солдати? Знать малому хлопчику треба. А чому не пускають за кратом? За яким і сонце, і небо. А ті скоро нас визволить татка. Скоро, говорить тітка малому. Він прийде і усім нам волю дасть. А чому він не приходить? Сину тяжко усе одразу розтлумачить. Спі, засні, затішає жінка. У чеканні смиротного часу тітка дітям, клавши малого, каже правду про льосок сурово. Не повинен ведать нічого, тільки менший син двохгодовий. Ви йому нічого не кажіть, навчає дітей Мінає. Син у сні говорить об житті, потім потім додому. У осторожній, тривожній тиші сняться крати меншому сину. Тут і мокрі стіни, і миші. Татка, татка, забив нас, покине. Спи, засни, утешаю ковельки. Спи, сынок, не твоя гэта справа. Спи, наш татка не прийде, ён на гэта не мае бацьковскага права. Ночь проходить, солнце восходить, спевали жаворонки у полі, их солдаты выводять за краты. Хлопчик рад и солнцу, и волю, их солдат до стены приставляя. Залить кат у льняные головы, починає сина Мінає. Стрел упав хлопчук трьохгодовий. Кат і знов пістолет узнімає, на стіні в заложниках тіні. Ось і все, перед батьком Мінає. Станьте всі батьки на коліні.